Дорогі долиняни, шановні наші жителі, продовжуємо ми наше спілкування, відповіді на ваші запитання. Дякую, що ви їх задаєте. Основна активність, я так розумію, більше після випусків наших, а потім активність якось трошечки падає, але все ж таки дякую. І добре, що запитання є, вони дають можливість мені відчути цей зворотній зв'язок, реагувати швидше на ті моменти, на ті проблемні питання, які є, сподіваюся, що вони всі рано чи пізно будуть вирішені. Поїхали. Вікторія, доброго дня. У ваших відповідях на запитання було сказано, що будуть нові відпочинкові місця і в парку щось мінятиметься. Але коли конкретно це буде? Якого року? Дякую, пані Вікторія. Важко сказати, коли конкретно це буде. Залежить, звичайно, від наших фінансових можливостей, від тих рішень, які будуть проголосовані на сесії міської ради. Ми однозначно будемо подавати вже на наступний рік наші бачення і ті, ну, і ті ідеї, які є. Не так давно я був у Ковелі, бачив мотузковий парк в Ковельському парку. Атракціони різні. Мені сподобалося, я би хотів, щоб щось подібне було в долині. Сподіваюсь, наступного року таке буде. Це все залежить не тільки від нашого бюджету, а й від бажань, ну, потенційних інвесторів. Оскільки не всі елементи і не всі речі можна зробити або доцільно робити за бюджетні кошти і вішати це, грубо говорячи, на наші бюджетні установи, чи на комунгосп, чи на управління благоустрою. Наступне. Ярослав, коли нарешті зроблять проїзною вулицю Мирну в селі Мала Туря, їхати нереально. На жаль, не тільки в Малій Турі, а в інших селах, у багатьох вулиці є не дуже такому гарному стані. І це спадок, який ми отримали з району. І робимо поступово, наскільки це можемо робити. Я минулого разу говорив, у нас на всі дороги в громаді був ресурс 1 200 000. Ви розумієте, що це дуже недостатньо, це практично, ну, немає ресурсу. І з тих 1 200 000, 500 000 нам би добре залишити на зиму для отримання зимового, для прогортання снігу, для підсипки. Ну і залишається 700 000. Це майже нічого не залишається. В мірі можливостей ми робимо за програмою благоустрою сільських населених пунктів, а також за програмою виконання депутатських повноважень. Те, що можемо робити, робимо цього року. Сподіваюся, ресурс нам дозволить наступного року закласти більше. Павло, дуже дякуємо за те, що підсипали ділянку дороги від Телевишки в Малій Турі, чи продовжити підсипати і далі, і інші вулиці, такі як Верховинця. Звичайно, будемо продовжувати підсипати, скільки встигнемо цього року, а далі в наступному. Анатолій, підсипте вулицю Верховинця в Малій Турі таким же матеріалом, як частину дороги від Телевишки. Вже відповідав на це запитання. Максим, у попередньому відео ви сказали, що багатоповерхівки будуватимуть в районі Полуванок. Скажіть, будь ласка, коли там почне будуватись перший будинок і чи захочуть там будинки будувати? Перший будинок, коли почнеться будувати? Це, напевно, буде залежати від будівника, коли він захоче. Багато підприємців приходять. Звичайно, їм найцікавіше будувати тут, в Наброчкові, де є всі комунікації, де є, на думку забудівників, великі двори, де можна будувати ще будинки, але я не є прихильником такого. І ми плануємо новий мікрорайон багатоповерхової забудови, про який я говорив минулого разу. На Полуванках там, звичайно, є питання до комунікації, є питання якісь інші до рельєфу, але це наша позиція, і ми на ній стоїмо. А вже від інвесторів, від забудівників
Залежить, як зашвидко вони захочуть там будувати. Наступне. Роман. Знову підйом по вулиці. Дружба малій, туріст став непроїзним. Минулого разу ви відреагували на дане питання, але далі дорога в жахливому стані. Може лупкою засипати, цей підйом буде дешевше і надійніше, ніж кожного місяця грейдером розрівнювати. Лупка – це такий цікавий матеріал, який тримається до першого дощу, а далі неприємність в тому, що після неї дуже важко якимось іншим матеріалом робити, чи то асфальтом, чи будь-яким іншим. Не тримається, не чіпляється. Тому з лупкою треба бути обережним. Для підсипки, для якогось вирівнювання може бути, а для такого ремонту вона не дуже і підійде. Лариса, скажіть, будь ласка, коли поремонтують лавочки, що є на озері перед сценою і взагалі в усьому парку, чи буде у парку якісь атракціони, розваги для дітей? Ми почали ремонтувати по місту лавочки. Були відповідні дописи і в соцмережах. Ми на них реагуємо і ремонтуємо лавочки. Відповідно, поремонтуємо і там. Чи це буде цього року, чи на початку наступного, вже побачимо по можливостях. Але однозначно ми відремонтуємо. Щодо атракціонів, є бажання, аби там були. І не тільки мотузковий парк, про який я згадав, а можливо, якісь і інші. Сподіваємось, в наступному році започаткуємо. Богдан, коли мала Туряни була в Долинській громаді, таке враження, що більше вулиць ремонтувалось. Відновлювали дороги, освітлення робилося, а зараз, на жаль, все дуже в жахливому стані. Вулиця Мирна, Дружби підйом, вулиця Верховинця, Турянська і так далі. Коли це все зробиться? Дякую, пане Богдан. Раніше до реформи децентралізації села мали свої бюджети. І такі села, як Мала Туря, Княжолука, Підбереж, Яворів, які мали власні доходи, мали профіцитні бюджети, мали можливість щось робити, мали свої бюджети розвитку. Одна із недоліків реформи децентралізації якраз проявилася в тому, що населені пункти села вже не мають своїх бюджетів. Є один єдиний бюджет громади, і він, на жаль, неспроможний зараз відповісти на всі запитання, які турбують села. Я сподіваюся, часом ми зможемо поремонтувати вулиці всі в селах, але це буде точно не так швидко. Віталій, що буде з профілакторієм, з котельнею на Грушевського? Для чого в місті будівлі, які руйнуються і нікому не приносять користі, лише загрозу життя? На минулій сесії ми прийняли рішення про перелік об'єктів, які підлягають приватизації в наступному році. Багато об'єктів включені в цей перелік. Що конкретно з профілакторієм, це об'єкт не міський, нафтогазовидобного управління. Наскільки я знаю, воно передано тим працівникам, які там працювали. Буде реконструкція. За попередніми даними, там буде будуватися будинок. З котельнею на Грушевського – це наш об'єкт комунальної власності, і на нього є проєктна документація під створення бальнеологічного центру. Анна, скажіть, будь ласка, чи є тепло в приміщеннях міської ради? Є знак питання, а в дитячій лікарні хворі діти лежать під капельницями на руках у мам, загорнуті в одну-дві ковдри, їм все одно холодно, як вас там нічого не мучає, спите спокійно. 1, 2, 3, 4, 5 знаків питання. В нас, так як і в всіх бюджетних установах, на жаль, ще тепла немає, не тільки в нас, в нашій громаді, а по всій Україні. І це проблема загальнодержавного рівня. Зараз вона вирішується шляхом подання документів і укладання договорів із компанією «Нафтогаз Трейдинг». Уряд, хоча і запізніло, але відреагував на потреби комунальних сфер, на потреби соціальних сфер, органів місцевого самоврядування, садочків, шкіл.
лікарень і так далі. І зараз, як тільки держава забезпечить це, ми всі документи від нас, вони необхідні, подали, ми очікуємо на укладення договорів з «Нафтогазтрейдер» і почнемо опалювати ті, що газом палять. Ті, що дровами ми опалюємо, тут проблем немає. В лікарні, звичайно, були якісь затримки, пов'язані з укладанням договорів із підприємцями, які надають послуги з теплопостачання, але ці проблеми вирішуються. Немає в нас тепла так само, як і в інших бюджетних установах на нинішній день. Сподіваюся, в дуже скорому часі воно буде. Дякуємо Богу за теплу погоду. Іван, доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чи не можна напряму звернутися до президента України на рахунок нашої солеварні? Можливо, були якісь зрушення. Там ж якісь програми є, велике будівництво, реставрація і т.д. Можливо, і наша солеварня попала під цю програму. Дякую, пане Іван. По програмі великого будівництва кожного року є свої пріоритети. Ви пам'ятаєте, було будівництво доріг, потім відкривалося, у нас будувалося приймальні відділення в лікарнях. На жаль, таке як реставрація чи відновлення старих заводів програмою ще не передбачається. Але нещодавно я був у Фонді державного майна, ми домовились про співпрацю між Фондом держмайна, у власності якого є Долинська солеварня, і можливість передачі цього майнового комплексу у власність громади для того, аби і зберегти певну культурну цінність, історичну, і для того, щоб ми могли відновитися і вдихнути нове життя і дати якийсь розвиток і продовження для сільзаводу. Сьогодні я підписав пропозицію до Фонду держмайна щодо призначення керівника цього підприємства. Сподіваюся, Фонд держмайна в скорому часі розгляне пропозицію, і ми ту дорогу, яку намалювали, зможемо пройти, реалізувати, щоб майно було передано Долинській громаді, і ми зробили там ті речі, які планували. Планували ми і, скажімо так, в деяких напрямках розвивати цей об'єкт. Перший як об'єкт культурної спадщини, історичної, певної архітектурної. Наступний – це як відпочинкову зону для того, аби могли приїхати туристи, відпочити, оздоровитися, покупатися в нашій ропі, подивитися музей, як добували ту сіль, як її випарювали і так далі. Ну і третє, це про що я говорив, це бальнеологія, це оздоровлення, лікування, проєкт якої є тут на Грушевського, на котельні. Щодо каналізації в Старій Долині і введення її в експлуатацію. Зараз вона знаходиться на балансі управління благоустрою та інфраструктури. Вони передадуть її Долинському водоканалу, і тоді вона зможе бути введена в експлуатацію. Там є також моменти щодо підключення домоволодінь по вулиці Івасюка до центральної каналізації. Коли вони будуть підключені, ми тоді будемо розуміти і по стоках, і по концентрації стоків. І відповідно після того ми зможемо і ремонт дороги Івасюка повністю зробити. Зараз ми її підсипали щеблем, ми зробили її проїзною, але заасфальтувати, зробити її капітальний ремонт зможемо після того, як всі домоволодіння підключаться. Тоді й буде запущена каналізація. Щодо просторового планування, питання, яке цікавить деяких людей і яке треба пояснити. Тому що дехто вважає собі просторовим плануванням те, що він вважає, а насправді воно є тим, чим має бути. Наша Долинська громада за підтримки програми «Юліт з Європою», і ми дякуємо їм за це, виграли проєкт навчання наших фахівців. В першу чергу це архітектори, відділ містобудування та архітектури, а також земельники,
навчання стосовно просторового планування. І та якби підсумком має бути отримання знань в напрямку просторового планування території вже нашої нової громади, а також розроблення комплексного плану або комплексної схеми цього просторового планування. Це такий має бути документ, так би мовити, генеральний план забудови, але для всієї громади. Не окремо для якогось населеного пункту, чи для міста, чи для села, а для всієї великої Долинської територіальної громади. Цього року навчаються наші фахівці, на наступний рік ми будемо закладати кошти для розроблення цієї схеми комплексного просторового планування. Тому, якщо хтось вважає, що просторове планування – це така річ, що він собі може там для якогось конкретного села намалювати і, ну, і своє уявлення видати про це зовсім не так. Це важлива робота і важливий, скажімо так, елемент майбутнього розвитку. Коли будемо розробляти цю комплексну схему, будемо розуміти, які території, для чого в нас в майбутньому будуть використовуватися, які населені пункти і так далі. Тому це фахова робота і не дилетантська. Наступне питання, яке турбувало деяких людей, це поводження із землями, позиція міського голови і позиція міської ради. Що нібито існують якісь загрози продажу земель на якихось там інвестиційних форумах і так далі. Ну, крім посмішки, то не може щось інше викликати. Ні на яких інвестиційних форумах ніякі землі не продаються. І будь-які об'єкти також. Інвестиційний форум – це є інструмент, за допомогою якого можлива комунікація між владою і бізнесом, бізнесу між собою, комунікація влади з потенційними інвесторами і так далі. Привернення уваги через засоби масової інформації і донесення до широкого загалу і місцевих інвесторів, і міжнародних щодо можливостей громади, тих пропозицій, які ми маємо спільно навіть з іншими громадами. Ми планували і плануємо проведення такого форуму разом з 10 громадами Східної Бойківщини. Тому ніяких продажів земель, ну, на форумах бути не може. Питання земельних відносин регулюється законодавством. І якщо землі можуть продаватися, то вони зараз продаються виключно на електронних торгах, на відповідних площадках, і інакше бути не може. Але позиція моя, і ми вже знаходимо підтримку в депутатському корпусі, минуле пленарне засідання це продемонструвало, що ми не розбазарюємо землі, ми не будемо їх віддавати просто так. Є частина земель, яка може бути використана для комерційного призначення, вони будуть виставлятися відповідно на продаж навіть на цих електронних майданчиках на аукціонах. В основному ми прихильники, я особисто прихильник того, щоб землі віддавалися в оренду. Чому в оренду? Це є найперша гарантія того, що земля залишиться в комунальній власності. Друге, це є гарантія того, що земля буде використовуватися за тим призначенням, для якого вона буде виділена, оскільки є відповідний строк оренди. Якщо орендар, не дай Бог, недобросовісний, не використовує її належним чином, не обробляє і не використовує за цільовим призначенням, то й договір оренди закінчиться або достроково, або строково, і земля повернеться в комунальну власність. Навіть якщо ми надаємо земельні ділянки на довгий термін оренди, на 10 там, чи на 20 років, рано чи пізно ця земля повертається в комунальну власність. Ну, вона залишається в комунальній власності, але повертається до власника, до громади, і наші діти зможуть на власний розсуд і відповідно до потреб того часу нею розпоряджатися. Це найкращий механізм, на мій погляд, і я його буду дотримуватися. Хочу подякувати нашим громадянам, нашим жителям за активність. Прошу надалі бути активними.
Я постараюсь на них відповідати і переконаний, що багато питань, багато проблемних питань за допомогою цього інструменту, механізму буде вирішено.